Бажаю здоров'я, шановні українці, підсумки цього насиченого дня. Нарада за результатами лондонської конференції з відновлення України, потужний захід, хороші здобутки для нашої держави. Підтримка від Великої Британії, США, Євросоюзу дуже вагома. Програми довготермінової. Підтримки на перспективу на роки вперед близько п'яти сотень світових компаній, сильних компаній мають інтерес до інвестицій в Україну. Чітка підтримка членства України в Євросоюзі. політично нас вже так сприймають. Як Члена Євросоюзу, окремо ведемо роботу над механізмом конфіскації активів держави терориста та пов'язаних з нею осіб. Я дякую всім, хто готував конференцію та брав участь у її роботі. Це дійсно важливо. Дуже змістовне засідання РНБО сьогодні. Було щодо нього, я вже окремо звітував. Щойно провів і засідання ставки, дуже важливий пункт нашого обговорення на ставці теж справедливість. Те, що стосується воєнкомів, зокрема скандалу з діячем в Одесі, ці людини точно не має бути в системі комплектування збройних сил, дуже неприємно, відверто аморально і неправильно, що ця людина, попри все залишалась на своїй посаді, доручив главкому залужному прибрати цю людину з посади. І першому заступнику міністра оборони України Павлюку доручено організувати перевірку всієї цієї системи воєнкомів. Шкода, що увагу і час ставки доводиться зараз витрачати ще й на такі питання. Звичайно, дуже детально розглянули ситуацію на передовій всі основні напрямки, постачання боєприпасів, артилерія, все, що потребує уваги, ставки на сьогодні доповідали командувачі генерали Залужний Сирський тарнавський. Маскальов, віце-адмірал Нішпапов, генерал Малюк, урядовці. Всі мав честь привітати із випуском офіцерів наших військових навчальних закладів, одразу шести вишів Харківського національного університету повітряних сил, військового інституту танкових військ Харківської політехніки, військового. Інституту Київського університету імені Шевченка, військового інституту телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут, Української військово-медичної академії та кафедри військової підготовки Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дякую кожному, і кожній, хто обирає для себе бути, бути українським офіцером. Та бажаю двох абсолютно фундаментальних речей. Якнайбільше найбільше знищити окупантів і як перемоги. І ще дві речі сьогодні в нашій державі відзначається День Державної служби, день тих людей, без сумлінності, яких не буває ефективної держави. Звичайно, нам ще треба багато зробити, щоб державна служба в Україні наблизилась до тих взірців, на які ми орієнтуємось в своїй політиці. Але зараз я хочу подякувати усім. Тим нашим людям, які за наявних умов і за наявних ресурсів у державі роблять все, що від них залежить, щоб держава була ефективною. Я дякую вам, кожному і кожній, і вітаю з Днем Державної служби України. І звичайно, фронт знати наших героїв, бути їм вдячними, це обов'язково. Я хочу сьогодні відзначити особливо. Воїнів нашої 35 ї окремої бригади морської піхоти, бригади, яка виконує надзвичайно важкі завдання хлопців, які воюють саме так, як і мають воювати українські воїни, старший матрос В'ячеслав і Мангулов та молодший лейтенант Сергій Пінов. Дякую хлопці за вашу зразкову міцність та відвагу в боях на Донеччині. Саме такими і мають бути наші воїни, українські воїни, молодці, і прошу кожного. І кожну, будь ласка, вшануйте пам'ять двох наших десантників, 35-ки, особливо хоробрих, особливо сильних, вони віддали життя за нашу державу, за наших людей. Саме зараз в боях у червні і Україна має їх пам'ятати. Капітан Іван Коцур, вічна пам'ять. Старший лейтенант Олександр Казанжі, вічна пам'ять. Хай перемога України в цій війні і успішна трансформація наших державних інституцій в такі ж сильні та ефективні, якими є наші воїни. Хай це буде найкращим вшануванням пам'яті усіх наших героїв різних часів, які боролися і загинули заради свободи та сили України. Слава Україні!